Привіт, друзі, зіркові Новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Блогер Богдан Буше поділився своєю новою зміною образу. Він вирішив здійснити пересадку волосся. Юнак стверджує, що такий крок звільнив його від комплексів. Блогер телеведучий Богдан Буше вирішив змінити свій образ та здійснив процедуру пересадки волосся. Він поділився цією інформацією у своєму інстаграм. Так я зробив пересадку волосся. Навіщо я про це розповідаю? Бо навіть серед мого оточення є люди, які хочуть це зробити, але не наважуються. своїм прикладом. Я хочу показати, що похід до стоматолога буває страшніше, написав він. Богдан указав, що почав стикатися з проблемами випадіння волосся ще у свої 20 років. Моя зачіска потроху змінювалася. Дивлячись на лисого батька, я зрозумів, що любі українці цей день настав, зазначив блогер. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть коментар. Богдан зазначив, що після переїзду до Києва почав активно шукати фахівців та реальних людей, які вже здійснювали подібну операцію. Пізніше він вдало знайшов спеціалістів в перший. Здійснив пересадку волосся, однак відразу зрозумів, що через кілька років йому знову доведеться повторити процедуру, адже потрібно було чекати або більшого облесіння, щоб зробити про запас, або сідати на статеві гормони, щоб жорстко тримати волосся. Написав Буше. Тому нещодавно він вирішив повторити операцію, яку планував ще восени. Усю інформацію я не розповідав майже нікому. Знали тільки найближчі мені люди. Пересадка була одним з найкращих рішень в моєму житті. Вона забрала в мене серйозний комплекс, який є у більшості чоловіків. Що зіштовхнулися з цією проблемою, наголосив Богдан. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, почуємось.